найцінніше в лимоні – це альбедо. Таку гарну назву має білий шар між м'якотю і шкіркою. Саме в ньому найбільше вітаміну С і біофлавоноїдів, які допомагають його засвоєнню. Чим корисний лимон ще? У цьому фрукті містяться пектин, терперин, він багатий фолієвою кислотою, вітаміном ПП, кальцієм, його стільки ж, як і вітаміну С, а також фосфором, сіркою, магнієм та міддю. Калорійність лимона на 100 грамів продукту лише 16 кілокалорій. Всі ці якості допомагають травленню, сприяють зниженню рівня холестерину в крові, а ще лимон виводить вільні радикали та поповнює енергетичні запаси організму. Дієтологи рекомендують додавати лимон в готові страви, наприклад, до м'яса чи риби, адже вітамін С добре засвоює залізо. А ось найнекорисніше в лимонах – це кісточки. В них дуже багато сильних реагентів, які можуть викликати алергічні реакції та рясне виділення жовчі. А ще мало хто знає, як правильно вживати лимон. Адже якщо ми посипали його цукром, користі майже не залишається. Кислота, якої так багато в лимоні, теж не така вже й безпечна для наших шлунків. І головне питання, чи є сенс від чаю з лимоном, наприклад, при застуді? Скажімо чесно, якщо ви хочете отримати цілющу дозу вітаміну С, то краще пошукайте щось інше. Гарячий чай – не найкраще середовище для цього вітаміну. Користь лимона при застуді в іншому. Ефірні масла в шкірці мають антимікробний ефект, так що пожувати цю шкірку – справа хороша. Вибирайте тонкошкірі екземпляри, які набагато корисніші. Розпізнати їх можна по рівній, ідеально гладенькій, майже глянцевій поверхні. Однак будьте пильні. Жадібні продавці, щоб продати лимони дорожче, йдуть на хитрість і натирають їх доблизьку олією або воском. Зверніть увагу на колір. Недостиглі плоди матові, блідо-жовті і жорсткі. Стиглі лимони сяють жовтизною і пружинять. Коричневі плями на шкірці означають, що лимон переохолодив при транспортуванні і втратив частину своїх вітамінів. Отож, лимон і фрукт безсумнівно корисний, головне мити їх як слід і ополіскувати рота після їх застосування, щоб не нашкодити зубам та емалі. І пам'ятайте, що шкірка корисніша, ніж м'якоть.